Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про секатори від італійської компанії Штокер, секатори типу рублячі ножиці. Компанія Штокер – це нова компанія на ринку України. Заснована вона була в Італії в 1985 році і розміщується вона в долині Бользано. Це є долина, власне, яка є осередком яблучних садів на території північної Італії. Оскільки Штокер – це традиційна сімейна італійська компанія, але компанія сучасна з сучасним підходом, ось ці традиційні для Італії секатори типу рублячих ножниць вони виготовляють аж в 4 різних типах в сучасному вигляді із сучасних матеріалів. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. У нас тут на столі представлено 4 різних секатори, які дуже схожі конструктивно, але дещо відрізняються між собою. Отже, в нас є 376 і 377 секатор, які мають асиметрично заточене лезо. В них з одного боку є площина повністю плоска, а з другого боку виконані спуски на лезі. Тобто такими секаторами зручно проводити обрізку на кільце. Тобто, коли ми проводимо обрізку гілки, за рахунок того, що є асиметричне лезо, ми можемо повністю впритул підійти до гілки, до стовбура і обрізати гілку, яка відходить від стовбура, повністю впритул. Інші два типи секатора – це є 378 і 379. Вони мають симетрично виконані спуски, тобто вони спущені на центр. І як з одного, так і з другого боку вони трошечки сходяться до центру. Яка ж тепер відмінність між цими двома і цими двома? 376 має ергономічний тип руків'я, тобто ми бачимо, що нижнє руків'я секатора є більш плоске, а верхнє руків'я є виконане під долонь, має глибший вигин, і для більшості людей такий секатор з таким руків'ям є більш зручним в утриманні. Другий тип секатора, тобто 377 і відповідно так само 379 з тої пари, має симетричне руків'я верхнє і нижнє, тобто вони є однакові, і цей секатор дозволяє працювати як в такому положенні, так і в перевернутому положенні. Для частини людей буде зручніше використання власне такого симетричного секатора. Він є більш традиційним для італійців, тому що сам по собі такого типу секатор власне походить від типового кованого секатора, де є ручки так само прямі. Леза всіх цих секаторів виконані з високовуглецевої сталі. І вони є зйомні. Тобто окремо пару леза ми можемо замінити, не міняючи повністю всіх інших елементів секатора. Тобто з часом, коли леза будуть сточені, можна без проблем докупити ці елементи, вони є в нас, як в представника Штокера, в наявності, і поставити на ці секатори. Осьовий вузол виконаний на ось такому гвинті, який закручується в протилежне від нього лезо і контриться великою гайкою. Також ми бачимо, з боку замка виробник встановив спеціальну пластинку, яка з одного боку виконує функцію частини механізму замка, а з другого боку ця пластина власне запобігає заходу гілки глибше, ніж необхідно в лезо секатора. Вона є певним таким обмежувачем. Замок в цього секатора виконаний досить таким простим чином, тобто це пластиковий рычажок, з якого стричить гвинт. Тобто за тим самим принципом, наприклад, Льове виконує на частини своїх секаторів так само замок. Цей замок дозволяє провести підстройку закриття, тобто цей гвинт може бути викручений, закручений і відповідно власне саме закривання замка, тобто як він закриває секатор, може бути трошечки підрегульовано. Якщо ми беремо асиметричні оці секатори, ергономічні секатори 376 і 378, ми бачимо, що замок в них знаходиться з лівого боку, тобто це є типове розміщення замка під праву руку. Для лівші працювати таким секатором буде не зовсім зручно. Треба звикати відкривати, закривати замок іншим пальцем. Хоча за конструкцією леза всі ці секатори можуть бути використані лівшою. Тобто це не є типові обвідні секатори чи секатори типу ножиць, з якими важко працювати і неправильно працювати правостороннім секатором для лівшою. Цей секатор може бути без проблем використаний так само шульгою, будь-який з них. Звичайно ж,
секатори з симетричними ручками, оці от класичні, вони більше підходять для шульги, тому що шульга може спокійно перевернути і точно так само відкривати-закривати секатор лівою рукою, великим пальцем лівої руки. Руків'я секатора виконані з алюмінію. Це не є силомін, це є, власне, алюміній. Він не є кований, як це зроблено, наприклад, на Фелко. І пожиттєва гарантія на ці руків'я не розповсюджується. Але треба враховувати, що порівняно з усіма іншими секаторами такого типу, це є дуже гармонійне співвідношення, власне, ціни і якості. Тобто цей алюміній не є крихкий, настільки крихкий, як силомін, наприклад, від дешевих китайців. Ці секатори є досить надійні в роботі. Зверху алюмінієві ручки покриті спеціальною фарбою, яка є цупкою на дотик, приємною і добре захищає руку від переохолодження при роботі на морозі. Всередині секатора ми бачимо встановлена пружина, витово-пластинчаста пружина. Це типові пружини для професійних секаторів. Не тільки штокер встановлює в себе такі пружини, але практика показує, що такого типу пружини вони найбільш розповсюджені, власне, серед професійних секаторів. Всередині руків'я є такий от обмежувач закриття, гвинт з гайкою, яка його контрить. Цей гвинт вкручується всередину руків'я, і цей гвинт, власне, обмежує закриття секатора під час обрізки. Ці всі секатори призначені для роботи середньою і великою рукою. Тобто мені, в принципі, цілком комфортно цим секатором працювати. Трошечки мені, звичайно, не вистачає довжини пальців, якщо повністю розкрити ці секатори. Тобто, в принципі, великою рукою це максимально комфортно буде робити. Довжина цього секатора 21 см і вага їх 240 грам. Вони суттєво легші, десь приблизно грам на 100 легші від класичних італійських секаторів, які виконані повністю з металу. Рекомендований діаметр обрізання цих секаторів 22 мм. І таку гілку, як ця, тобто це десь в нас міліметрів 12-13, ці секатори обрізають без жодних проблем. Вони це виконують дуже легко. Власне, характерно для такого типу секаторів, коли в них два леза, які ріжуть один до другого і фактично працюють як гільотинні секатори з ковадилцем, але ріжуть обома лезами одночасно, надзвичайно легкий різ. Тобто ці секатори ріжуть дуже легко. Мінусом, чи особливістю, точніше, цих секаторів є те, що всередині гілки, за рахунок того, що леза трошечки не сходяться один з одним, і це абсолютно нормально для цих секаторів, після обрізки середина гілочки лишається з такою от сходинкою. Разом з тим, величезний плюс при обрізці таким секатором в тому, що абсолютно ніде не пошкоджується і не перетискається ні кора, ні камбій, який знаходиться під нею. Тобто ми обрізаємо повністю кору і лишаємо тільки сходинку цю посередині гілки, яка досить швидко заростає. Тобто це мінімально травматична обрізка. Важливим нюансом при обрізці такого типу секаторів, конкретно з спусками симетрично виконаними, є те, що гілка обрізається фактично посередині. Тобто ми бачимо, що вона зрізана поперек майже ідеально. Якщо ж ми візьмемо секатор, в якого спуск виконаний несиметрично, тобто 76-77 секатори, в них з одного боку є спуск, а з другого боку виконано абсолютно рівне лезо. Якщо ми з одного боку повернемо, будемо обрізати, ми бачимо, що обрізана гілка є практично рівною. Вона трошечки має вгин всередину. Це якщо ми обрізаємо плоскою стороною до гілки. Якщо ж ми перевернемо і будемо обрізати спуском до гілки, ми побачимо, що гілка, зріз на гілці має ось такий от випуклий вигляд. Тобто, якщо ми часто обрізаємо гілки не на кільце, а обрізаємо просто десь посередині гілки, то краще брати секатор з симетричними спусками, він буде робити більш рівний зріз, і за таким секатором простіше трошки доглядати, його простіше трошки точити буде. Якщо ж вам потрібно виконувати обрізку, в тому числі на кільце, то беріть тоді такий секатор, просто звертайте увагу, яким чином ви будете обрізати. Краще обрізати плоскою стороною до тої частини, яка буде лишатися на дереві. Придбати секатори штокер, а також усі необхідні змінні деталі до них, провести сервісне обслуговування ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!